Бартка у Коломиї презентували післяпленерну виставку. Місцеві художники спільно із митцями з Запоріжжя упродовж кількох днів малювали зимові Криворівню, Шешури та інші визначні місця. Зорганізував художників коломийський митець Микола Яцурак. Оглянути карпатські пейзажі можна у мистецькому центрі «Світовид» до кінця січня. Коломиянин Микола Яцурак – член Національної спілки художників України. Неодноразовий учасник пленерів в Україні та за кордоном. Та вперше виступив як організатор творчої зустрічі художників. Каже, цей пленер вийшов трішки спонтанно. До нього в гості приїхали четверо художників із Запоріжжя. Вони хотіли побачити зимові карпатські краєвиди і написати по кілька робіт. Та до них доєднались місцеві митці, і загалом цей пленер об'єднав 16 художників. Воно могло відбутися так собі мовчки, як приватна поїздка, приватно приїхали гості, працювали. Коли я почув, що люди їдуть два дні поїздами сюди, і люди такого рівня, то вирішили це подати у такий спосіб. Працювали художники у Криворівні, Космачі та Верховині і інших місцинах Івано-Франківщини. Кожен створив по 10-12 робіт, одну з яких презентували на підсумковій пленерній виставці. До слова, ідея експозиції теж виникла несподівано. Доволі швидко все організували і представили у мистецькому центрі «Світовид». До запорізьких митців долучилися наші коломийські митці. І як наслідок виявився такий синтез, що повністю, я думаю, можна було би охарактеризувати коломийкою. Тобто цей музичний супровід, який зараз лунає, він повністю би охарактеризував той настрій, який панував на пленері і який втілився на цих роботах художніх, що ми зараз маємо можливість бачити і цінити. Зимові пленери – це не просто творча зустріч, а неабиякий екстрим для художників. Щоправда, цьогорічна карпатська зима зустріла запорізьких і місцевих митців сонячними і погожими днями. Тому враження від знайомства з Івано-Франківщиною зігріватимуть усе життя, ділиться художник із Запоріжжя Микола Боровик. Але в цьому році, як ніколи, ми вражені. Природа красива, гостинність населення вашого і взагалі чудовий край. Ми навіть не чекали, що побачимо таку красу в Криворівні, Космачі, Верховині. Боялися, що не буде снігу, але природа нам подарувала і сонечко, і сніг. Написали гарні етюди. Їдемо додому з хорошим настроєм, будемо працювати. Для очільниці Запорізької організації Національної спілки художників України Ірини Герасик – це не перша творча подорож на Прикарпаття. Та художниця вже майже 10 років мріє потрапити у Криворівню саме на водохреще, щоб відтворити на полотні, як саме у цій місцевості освячують воду. Цього року мрія заслуженої художниці здійснилась. Дуже багато років я своїм колегам в Запоріжжя говорила власне про те, що хотілося б потрапити саме в Криворівню на святкування водохреща. І цього року це сталося. Але те, що перетворилася наша така творча поїздка, це повний експромт, оскільки нас їхало четверо митців з Запоріжжя, а завдяки ініціативі Миколи Яцурука це перетворилося в повноцінний пленер. Тобто долучилися художники, ми поїхали в Криворівню саме на водохреща. Крім того, відвідали дуже багато ще місць в Коломиї, навколо Коломиї, в Космачі побували. І те, що зараз ми представляємо цю виставку, це цілком несподівано для нас. Ознайомитись з виставкою прийшли місцеві діячі мистецтв, рідні й друзі художників та поціновувачі мистецтва. Це дуже-дуже добре і хвала їм. До речі, пленер отримав назву «Бартка», як і одноіменна виставка. Усе через талісман організатора. Микола Яцурак всюди у творчі подорожі бере із собою старовинний топірець. Тому іншої назви годі й було шукати, розповідають художники. Ольга Хириджук, Андрій Гарашчук, події НТК.